У Житомирі відкрили центр психосоціальної допомоги для підлітків. Це простір, де допомагають тим, хто відчуває страх і тривогу під час війни, не може пристосуватися до життя в евакуації. Який вигляд має центр і як там допомагають? Наш репортаж. Гучні вибухи, пронизливі звуки сирен та напівпорожнє місто. Жити в таких умовах було просто нестерпно, розповідає 12-річна Уляна. Ще на початку Великої війни батьки дівчинки вирішили евакуюватися з Харкова. Уже 2 роки родина мешкає у Житомирі. Мені тут все подобається. Парки дуже красиві, театр, кінотеатр. Приїхали, тому буде дуже цікаво, думаю, познайомитися, розповісти іменно про своє місце. У новому місті Уляна неабияк сумує за Харковом. Каже, там залишилося все найрідніше. Щоби полегшити доньці життя далеко від дому, батьки привели її до центру психологічної допомоги «Світи», який днями відкрили у Житомирі. Дівчинка розповідає, це місце, де можна хоча б ненадовго забути про всі негаразди. Підтримка і нові знайомства, щоб підтримати. Тому що ми можемо підтримати одне одного. Із юними переселенцями в центрі працюють психологи. Фахівці намагаються зробити так, аби діти не відчували себе чужими серед незнайомих людей. Зрозуміли, тут їм так само раді, як і вдома. Найбільше, з чим ми стикаємося в нашій роботі, це проблема знайти друзів. Знайти друзів і, власне, адаптуватись в новому середовищі. Багато різних інструментів. Це принципи травмочутливої педагогіки. Ментальне здоров'я дітей має не менш важливе значення для розвитку людини, ніж здоров'я фізичне, наголошують керівники центру. Психологи у роботі з підлітками спиратимуться на методики своїх колег-практиків зі США, Ізраїлю та країн Європи. Цей центр насправді для діток ВПО і взагалі для усіх дітей, які постраждали від війни в Україні. Але наше спрямування нашої роботи, власне, для дітей, які мали травму, війни, а в Україні це майже усі діти. Центр психосоціальної допомоги розрахований переважно на школярів від 12 років. Залежно від віку та емоційного стану, їх поділятимуть на групи. Ми проводимо величезну кількість майстер-класів, самоосвітніх, які допомагають дітям продовжувати всесторонньо розвиватися. Житомир уже 4-те місто, де засновники реалізують проєкт психологічної допомоги неповнолітнім. Схожі заклади працюють у Львові, Черкасах і Хмельницькому. Щоби стати відвідувачем центру «Світи», достатньо заповнити анкету на сайті. Усі заняття безкоштовні. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».